Американська співачка, композитор і продюсер Аліша Кіз стане ведучою майбутньої церемонії вручення музичної премії Греммі. Про це оголосила сама виконавиця. Кіз також розмістила на своїй сторінці у Твіттер відео, на якому вона отримує звістку про надання їй права вести церемонію у 2019 році. Варто зазначити, що сама Кіз 29 разів номінувалася на Греммі і 15 разів здобула перемогу. Однак у ролі ведучої співачка дебютуватиме. Зірка додала, що протягом 7 років музичну церемонію вели чоловіки та зазначила, що рада тому, що цьогоріч серед номінантів на премію чимало жінок. Сама ж 61-ша церемонія вручення премії Греммі відбудеться 10 лютого у Лос-Анджелесі.